Хрустять коліна? Вистрибує серце? Ні. Учасники клубу «Золотий вік» цього навіть і не помічають. Дивлячись на цих енергійних людей, і не подумає, що їм від 55 до 85 років. У всіх щічки рум'яняться, очі випромінюють щастя. Ось такі танцювальні вечори вже другий місяць проходять у приміщенні Покровського центру творчості та дозвілля завдяки підтримці міського голови. Нам виділили поміщення в бібліотеці Шевченка, але там дуже маленька кімнатка була. І тому Руслан Валерійович предложив, пойдіть і посмотрите здесь. Я прийшла. Єлена Володимирівна дуже добре віднеслась до мене і сказала, все те, що потрібно, ми для вас зробимо. І от, будь ласка, вже ми зараз в новому поміщенні, новий руководитель у нас Світлана Валентинівна Зубенко. Співробітники управління соціального захисту населення із задоволенням підтримали ініціативу пенсіонерів і зробили все можливе для проведення ось таких танцювальних вечорів. Мені подобається те, що в цих людей можна вчитися іменно життєвої енергії, любові до життя, і вони хочуть розвиватися. На перший такий танцювальний вечір прийшли більше 40 людей. Та з кожним разом їх кількість збільшується. Адже навіть лікарі довели, що у тих, хто танцює, нормалізується дихання, травлення, тренується та стабілізується серцево-судинна система, стає здоровим сон. Тому й користуються вечори такою популярністю. Інні Іванівні 80. Але дивлячись на те, з якою енергією вона танцює, відчуваєш, що власні ноги йдуть у танок. Ну, люблю танці, люблю групу здоров'я і хожу, це найше, то Харківський центр здоров'я є, Харківський, туди хожу, в общем, на лечение. От такой, я, так от я вигляджу, давлення нет, в общем. Хожу в хор, вже 27 лет. А это весь наши участники хора в основном тоже все пришли. Ну, так как я постоянный, как говорится, ну, и хорист, и танцор, з дитинства, в юності завжди ходила на танці. Тому мені це дуже подобається. Зустрічатися, спілкуватися з іншими людьми. Пусть наш возраст радується. Це скільки енергії дає. Прекрасно все. Ми тут набираємося сили, енергії, здоров'я. Ми ж бігаємо кругом, стараємося, щоб, знаєте, не вставати і вдома не сидіти. Тому дякую всім, хто... Який у вас танець найлюбимий? Який танець танцюєте з більшим удовольствием? Найлюбимий, між прочим, вальс. А сьогодні приємною несподіванкою для всіх учасників клубу «Золотий вік» став подарунок від міської влади. Дуже приємно, що ви всі от так от дружненько зібралися і дуже весело так вступили в перший вальс. Я, конечно, понимаю, что танцы для вас на сегодняшний день, наверное, это чуть ли не одна из самых важных составляющих в вашей жизни, потому что, приходя сюда, вы общаетесь, вы получаете определенный заряд бодрости, энергии. И вот для того, чтобы ваши танцы проходили очень весело и очень комфортно, а самое главное, с качественной, с хорошей музыкой, мы от имени городского совета сегодня дарим вам в подарок ноутбук і замечательні колодки. Тож відтепер всі любителі танців мають змогу проводити свій вільний час у супроводі якісної музики. Танцювальні вечори проходять у другий та четвертий четвер кожного місяця. А перед Новим роком, 27 грудня, організатори всіх запрошують на бал-маскарад. Карнавальні костюми обов'язкові.